У Мексиці до 90 зросла кількість загиблих під час землетрусу. Рятувальники не припиняють шукати під завалами людей. Також йдуть роботи з відновлення водопостачання та ремонту розірваних ліній електропередач. Сотні сімей залишаються на вулицях, побоюючись повторних підземних поштовхів. З 9 до 11 вересня в країні дні жалоби за загиблими. Нагадаю, землетрус магнітудою понад 8 стався у четвер. Поштовхи відчували і у сусідній Гватемалі. Землетрус став найсильнішим у Мексиці з 1985 року.